Я тут від'їхав до Європи у справах ненадовго. Але в одного з хранителів курганів виникли непорозуміння з державною вертикаллю. Тому вийду в ефір звідси. І взагалі у хранителів курганів в питаннях охорони культурної спадщини взагалі немає такого поняття, як вихідні або відпустки. Ми навіть вночі думаємо, як захистити кургани. Хранитель зеленої могили Назаренко Віталій звернувся до археологів та відділу охорони культурної спадщини по допомогу для збереження історичних пам'яток поблизу села Хороше озеро на Чернігівщині. В прямому ефірі радіо «Чернігівська хвиля» всі визнають існування проблеми і що потрібно щось робити. Але коли потрібно щось робити, відділ культури показує на голову сільської ради, голова сільської ради показує на орендаря, орендар показує пальцем на Держгеокадастр, а Держгеокадастр каже: «Я взагалі ніяких коментарів давати не буду». Посилання на передачу знайдете під відео. Хранитель зеленої могили звернувся до Департаменту культури і туризму Чернігівської ОДА і попросив їх приїхати та скласти акт порушення охоронної зони навколо кургану та руйнування інших курганів в околиці. А Департамент культури відповів культурно: «Ми не приїдемо, оскільки у нас немає бензину». Що? Що ти там руками розмахуєш? Я намагаюся людям пояснити суть проблеми. Та яка тут проблема? Що ти верзеш? Бензину повно на заправках. Так, але, мабуть, вони хотіли сказати, що у них немає коштів на пальне. І тому, якщо хочете, щоб ми приїхали, можливо, заправте нам авто. Що? Може їм ще мастило поміняти і машину помити? Ти скільки витрачаєш на поїздку на безводівку? 700 гривень. 700 гривень? Ти собі це можеш дозволити, а Департамент культури та туризму не може нашкребти на 20 літрів бензину? На, читай. Наказ про внесення змін до паспорта бюджетної програми обласного бюджету на 2019 рік. Підписав директор департаменту Олександр Левочко. Напрями використання бюджетних коштів. Забезпечення фінансової підтримки філармонії, художніх і музичних колективів, концертних та циркових організацій. Щось тут забагато цифр. 34 444 300 гривень. А хіба у нас театри та концертні програми не заробляють? Так, планований обсяг доходів від показу концертів 2 956 000. При цьому фінансова підтримка в 10 разів більше, 34,5 мільйони гривень. Так, далі. Розподіл показників зведених кошторисів. Тут у нас на Чернігівський музей Михайла Коцюбинського виділено 2,5 мільйони гривень. Чернігівський музей імені Тарновського – 9 мільйонів гривень. Чернігівська бібліотека імені Короленка – 7 мільйонів 600 тисяч гривень. А на захист курганів – 0,0. Менський зоологічний парк – 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Загальна сума – 150 мільйонів гривень. Ми знайшли гроші на бензин. І тепер Департамент культури та туризму Чернігівської ОДА зможе виконувати свої прямі обов'язки і вести облік та забезпечувати охорону об'єктів культурної спадщини та регулювати питання їх використання і популяризації громадського руху хранителі курганів.